34 медалі, 12 золотих, 14 срібних і 8 бронзових. Стільки нагород здобули українці за тиждень змагань у Дюссельдорфі. До команди увійшли 25 ветеранів і військових, які зазнали фізичних чи ментальних ушкоджень. Усі різного віку, з різним бойовим досвідом і кожен зі своєю особистою драмою. При цьому ніхто не має досвіду в професійному спорті, лише у війську. Є і старші вже такі полковники, майори, сержанти з великим досвідом. Хлопці молоді, які тільки вперше брали участь в бойових діях. Але всі вмотивовані, всі позитивні і готові змінювати Україну. Українці виступали в 9 із 10 дисциплін, представлених на іграх. Найбільш врожайними на медалі були веслування на тренажерах – 11, плавання – 9 нагород і стрільба з лука – 5 медалей. Влучність наших гравців оцінили ветерани з інших команд. Українці дивовижні, особливо лучники. Вони такі запеклі суперники. Просто неймовірні. Дуже надихав їхній виступ. Команда старалася, це хороша робота. Я просто в захваті. І дуже рада, що українці беруть участь у іграх нескорених. Срібло у плаванні взяла і військовослужбовиця, парамедикиня Юлія Паєвська з позивним Тайра. За плечима має 9 років служби і 3 місяці російського полону після повномасштабного вторгнення росіян. Саме спорт допоміг Юлії повернутися до життя. Свою нагороду Тайра отримала з рук британського принца Гаррі, який і заснував ігри нескорених. У цьогорічних іграх нескорених взяли участь майже 600 ветеранів та військових з 22 країн. І лише в нашій збірні більш як половина представників повернуться на поле бою. Такі плани є і в капітана Олександра Маковея. На іграх він узяв золото в штовханні ядра. Подібний план і в рекордсмена за кількістю нагород у нашій збірній – військовослужбовця Назара Вознюка. У нього 4 золоті медалі і 2 срібні. Воїн приємно вражений підтримкою німців. І самі посадовці приходили вітати нас, брали участь в нагородженні, той самий герб Історіус. І коли ми перекинулись кількома словами, звісно, подякувавши йому за ту підтримку і вказавши, що ми знаємо, що на полі бою не залишимось без набоїв та ракет, завдяки в тому числі їх допомозі, він завжди охоче відповідав, ділився і казав, що ми можемо бути в тому впевнені і вони підтримуватимуть нас тільки, скільки в тому буде необхідність. Гасло цьогорічних ігор нескорених – «Дім для поваги». Спортивне суперництво присутнє, але ці змагання – не про першість, а про повагу, силу духу та обмін досвідом з ветеранами з інших країн. Дивлячись на хлопців, які повертаються до життя, які знову починають вірити в себе, які починають дивитись на світ і на себе, перш за все, іншими очима, я розумію, що важливість таких заходів важко переоцінити. І повернення поранених ветеранів до життя саме через спорт, мабуть, є найефективнішим і найкоротшим шляхом. Загальнокомандного медального заліку на змаганнях немає. Кожна збірна їде додому переможницею. А через 2 роки в Канаді відбудуться перші в історії змішані зимово-літні ігри для нескорених духом. З Дюссельдорфа Ірина Іванова, Валентин Беліч. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».